Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и всем-всем здоровья и благодатной погоды. Мы вам показываем, что у нас за картина сегодня с утра. Это у нас юг Одесской области. И смотрите, вчера все листики, все было чистое, зеленое, а ночью был дождик. И вот после этого дождика что произошло? И цветы. Розочка уже раскрывается, она вся в таких интересных, в такой пыли, каких-то вкраплениях. Вот смотрите, это все у нас, все покрылось, все растения, огород, все абсолютно вот в этих таких вот интересных фигурах. Здесь собрался песок из Сахары, подарок из Сахары к нам сюда прибыл. Вот так происходит перемещение с воздушными различными массами. Различные части с одной планеты в другую часть. Что они нам принесли? Возможно, какие-то семена. Но то, что это кремний, песок, это точно. То есть удобрение своеобразное. Самое главное, чтобы они не принесли нам каких-то грибковых заболеваний. Но вот это время покажет. Было бы хорошо, чтобы чистый дождик пошел и посмывал этот песок. Но вот такая ситуация. Так что это не болезнь, не волнуйтесь, потому что уже мне написали, что это такое. Это какая-то новая болезнь. Да нет, это у нас подарок из Сахары вместе с дождиком. На этом мы завершаем наше видео, которое подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик, которые были очень удивлены утром, проверяли, не это ли не болезнь, потому что за ночь так не может произойти вот такая ситуация. Видите, листики чистые, и это радует. До новых встреч на нашем канале. Всего доброго вам. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Ось подивіться, яка у нас зранку сьогодні, 24 квітня 2024 року, картина у нас на всіх рослинах, всі рослини ось покриті такими цікавими вкрапленнями. Ось подивіться. І всі-всі буквально, і рослини, і город, і земля. Ну, на землі не так видно. А от на всіх рослинах, ось подивіться, яка цікава картина. Вночі був дощик, був такий спокійний, тихий дощ. І ось цим дощем до нас із Сахари принесений пил. Пил із Африки. І ось цей пил осів на рослинках. Ми думали зразу, що ж таке сталося. Вчора ввечері було зелене гарне листя. Листя, все було чистеньке. А сьогодні, ось дивіться, яка картина. Тому ось перевірили, що це дійсно не хвороба, а це домішки такі дощові, і це дуже добре, тому що ми не будемо дихати цими домішками завдяки дощу. У нас ось така ситуація випала на рослини. Правда, ми не знаємо, чим це завершиться. Якщо буде дощ, то буде добре, щоб змило ось цей пил Сахари, із Сахари далекої. А можливо, вітерець, коли висохне, теж допоможе зняти оцей пил. Цей пісочок, ось такий він мілесенький-мілесенький. Цікава ситуація, як бачите, що у нас сьогодні настільки потужні переміщення повітря, що навіть із далекої Африки можуть сюди у нас європейську частину, далеко вже, все-таки це більше до центру Європи, європейської частини Євразії. І тут у нас ось такий дощ пройшов, дощ із пилом з Сахари. Ось так ми зранку отримали повідомлення і самі розглянули свої дерева і були шоковані від того вигляду, який мали наші рослини всі абсолютно. І рослини, і всякі бур'яни, і на деяких речах все це, цей пісок осів і зараз знаходиться на рослинах.
Ну що ж, ми вам показали, розказали, відповіли, що це не страшно, не страшно. Правда, ми не знаємо, що цей пісок нам приніс, але пісок – це кремній, це добре з однієї сторони. Але, можливо, ще щось потоками було принесено, тож чекаємо, коли погода вже зміниться і можна буде провести оприскування рослин проти хвороб і проти шкідників. А поки температура низька, ми цього не робимо. Ось така цікава тема. Будь ласка, не хвилюйтесь, якщо побачите на своїх листях отакий пісочок. Пил. Отакий пил, який приніс нам вітер, повітряні маси, принесли нам з хмарами ось такий дощ. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пока-пока!